Сучасне обладнання на 2 мільйони гривень передав міській лікарні Олександрії благодійний фонд Сергія Кузьменка «Турбота». Медзаклад отримав апарат штучної вентиляції легень європейського виробника «Гамільтон», монітор пацієнта, дефібрилятор і 3 шприцеві насоси. Це перша велика допомога від благодійного фонду Сергія Кузьменка «Турбота», яка була започаткована ще разом з компанією «Агровіста» і футбольним клубом «Олександрія». Обладнання, яке ми замовляли на початку карантину, ШВЛ для Олександрійської міської лікарні, вже доставлено в лікарню. Воно вже налаштоване і співробітники проходять навчання, як працювати з цим обладнанням. Кнопка ручного вдоха. Кнопка 100% кислорода, кнопка «Зробити скріншот», тобто вставляєте сюди от флешку. Доставити обладнання в Олександрії постачальники мали у червні. Пояснюють, апаратів штучної вентиляції легені з початком пандемії коронавірусу в Україні майже немає у наявності. Втім, благодійники звернулися завчасно. Благодаря видінню Сергія Кузьменка, що він в самому початку карантину проникся этой проблемой, вник в нее и заказал это оборудование. Потому сейчас Александрийская больница в самых первых поставках получает высококачественное медицинское оборудование. Тепер у реанімаційному відділенні на 6 ліжок наявні 4 апарати штучної вентиляції легень. Олександрійська міська лікарня належить до медзакладів першої хвилі, де лікують пацієнтів з коронавірусом. Ці апарати штучної вентиляції легень, вони більш, ну, скажімо так, уже пристосовані для того, щоб проводити отаку штучну вентиляцію легень, особливо хворим на пневмонію, особливо на хворим з COVID-19. Тут особливі режими вентиляції, що дозволяє лікарям більш якісно надавати медичну допомогу. Також апарат штучної вентиляції легень від благодійного фонду «Турбота» невдовзі отримає обласна лікарня. Марія Тарасенко, Сергій Баранюк, телевізійні новини CBN.